Підписати ПДЧ. Так, пане Степане, Олексій Арестович з нами на зв'язку, радник делегації з інформаційної політики УТКГ. Пане Олексію, вітаю вас. Знаю, що у вас мало часу, але дякую за те, що долучилися до ефіру. Як ви оціните ось ці переговори Росії з недореспубліками по цій ось формулі Арія? Що це було, на вашу думку? Вітаю, дякую за можливість. На мою думку, це було невдала спроба, невдала піар-акція російської дипломатії напередодні 9 грудня, коли витикає термін рік з підписання минулорічних Паризьких домовленостей в рамках нормандського процесу. Ця акція була засуджена і проігнорована більшістю постійних членів Ради безпеки, більшою частиною непостійних, зокрема це Франція, ФРН, Бельгія, Британія, Сполучені Штати, не транслювалася на офіційних каналах ООН. І взагалі ООН як організація дезавоювала фактично цю спробу. Ми добре розуміємо, що вони роблять. Вони намагалися представити Росію в якості посередника, там представник російський, і забезпечити такий собі діалог поміркованої частини України, яку виконував Погребінський Микола, з молодими республіками, які, ми знаємо, що не мають жодного статусу, і ми з ними не спілкуємося. Так, пане Олексію, чи могла ось ця ініціатива бути відповіддю Росії на наші заяви про те, що ми б хотіли, щоб до діалогу про Донбас долучилися ще Великобританія і Сполучені Штати? Ні, я думаю, що вони роблять старий трюк. Вони робили так само 5 років тому, 4, коли обирали президента Трампа. Вони хочуть перекинути арку, минуючи Україну, Францію і Німеччину, одразу до нової адміністрації Сполучених Штатів, писати щось на зразок Ялти-2 чи Потсдама-3 і забирати ситуацію так, що от більші договорилися, а маленькі там не мельтешиться під ногами. Маленькими вони вважають Францію і Німеччину. Вони дезавоюють їх як посередників. Декілька заяв було за останній тиждень, що Франція і Німеччина не справляються. Це була відповідь на заяви МЗС Франції і Німеччини, взагалі на рівні керівництва держав, що Україна робить сильні і послідовні кроки щодо виконання домовленості в нормандському форматі, Росія не робить таких ж кроків. І оскільки 10 грудня буде питання поставлено Євросоюзом про продовження санкцій, а представники нової адміністрації Байдена неформально поки що, вони засідали колегія виборців, але тим не менш в пресу приходить інформація про те, що можливо на РФ будуть накладені санкції, які вже не втримують, а калічать, то Росія от намагається уникнути цього розвитку подій. Я думаю, що не вдасться, тому що вони фактично що зробили? Намагаючись посварити нас, вони утворили потужний антиросійський фронт, якщо можна так сказати. І їх намагання посварити Україну, Францію, Німеччину, Сполучені Штати, Британію призвели до того, що всі зайняли єдину позицію, вона в Росії опинилася одна проти п'ятьох, а може і більше країн. Це величезна дурість цих боку. Вони фактично зробили передостанній крок перед виходом взагалі з міжнародного правового поля, так як влаштовується все. Так, пане Олексію, якщо Росія зараз так боїться санкцій і що аж хоче крайніми зробити ось ці недореспубліки, чи можемо ми сподіватися на те, що може відбутися обмін полоненими до нового року, який зараз блокує Росія? Ну, дивіться, Путін же ж головний поставник хаосу, постачальник хаосу на міжсвітову арену, на міжнародний простір. Не виключено досі, я особисто не виключаю сценарію, що він останні там 2 хвилини вийде як в голлівудському бойовику і скаже, що все, обмінюємо полонених, робимо, відкриваємо КПВВ, там примирюємося, виконуємо Паризькі домовленості і так далі. І так далі. Не виключаю, але може і не буде. Ми внесли відповідну пропозицію, нас підтримує ОБСЄ, Франція, Німеччина в цьому. Ми чекаємо відповіді Російської Федерації і діємо послідовно. Наступне засідання ТКГ, яке буде 15-го. Грудня, останнє в цьому році, ми почнемо з питання полонених. Ми завжди ставимо його першим. Пане Олексію, останнє питання. У якому форматі обмін? Всіх на всіх? Скільки людей на скільки? Є списки. В нашому списку біля 100. Це військовослужбовці і співробітники спецслужб України, які потрапили в полон російський при виконанні бойових завдань. Насамперед їх. Тому що розвідники і військові мають розуміти, що родина їх завжди забере за будь-яку ціну, якщо він виконував бойові завдання для батьківщини. Так, пане Олексію, дякую, що знайшли для нас час. Олексій Арестович, радник делегації з інформаційної політики ОТКГ. Дякуємо.